Час новин на 9 каналі. Як пройшла п'ятниця, 6 жовтня на Дніпропетровщині, розкажуть мої колеги. У студії працює Владислав Малько. Вітаю. Та спочатку про головне. Прапори для звільнених територій. У Дніпрі люди з інвалідністю шиють речі на фронт. Модульна конструкція та сонячна електростанція. У Перещепино зводять новітню лікарню, аналогів якій немає жодне маленьке містечко країни. Курчатова до музею, а 128-ї бригади ТРО на будівлю. У Дніпрі презентували адресну табличку на нещодавно перейменовану вулицю. Російська Федерація вранці вдалася до ракетного терору посеред містю Харкова та в рамках нічної атаки випустила по території України 33 безпілотних літальних апарати. 25 з них збили повітряні сили Збройних сил України, 5, зокрема, ліквідували бійці повітряного командування «Схід». Вздовж лінії зіткнення протягом минулої доби наші захисники успішно стримали атаки окупантів та продовжили наступальні операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Докладніше про перебіг подій на фронті далі в традиційній мапі. За щоденним звітом Генштабу Збройних сил України на Куп'янському напрямку противник не наступав. Росіяни завдали 2 авіаційних ударів по населеним пунктам Харківської області. Ціллю атак стали Іванівка та Кислівка. Наші оборонці зупинили 4 атаки росіян на Лиманському напрямку, поблизу Макіївки, на Луганщині. Білогорівка та Спірна здригалися від ворожих авіаударів. На Бахмутському напрямку українські військові мали успіх в районі Андріївки та продовжили штурмувати ворожі позиції на південь від Бахмуту. Натомість росіяни безуспішно намагалися відновити положення східніше Деліївки. Противник атакував з авіації Кліщіївку та Іванопілля. Ворогу не вдалося протиснути нашу оборону як на Авдіївському, так і на Мар'їнському напрямках. Противник безуспішно проводив штурмові дії поблизу Авдіївки та 14 разів був відкинутий українськими воїнами в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. По цим населеним пунктам загарбники скерували авіаудари. На Шахтарському напрямку сили оборони продовжують давати відсіч ворогу. Атаки окупантів в районах Золотої Неви та Водяного на Донеччині нашим захисникам вдалося відбити. Урожайне та Старомайорське Донецької області росіяни атакували авіацією. На Запорізькому напрямку сили оборони південно-східніше Роботиного відбили атаки противника. На Мелітопольському триває наступальна операція наших захисників. В рамках неї українські воїни закріплюються на позиціях та виснажують ворога. Завдають загарбникам втрат у кількості особового складу та техніки. Захисники України на Херсонському напрямку продовжують дистанційну боротьбу з окупантами, успішно вражають тили противника та продовжують контрбатарейні заходи. Ворог поцілив авіаційними ударами по 5 населеним пунктам Херсонщини, серед яких Козацька та Ольгівка. 10 тисяч доларів вимагав посадовець Дніпра з місцевого мешканця, у якого син знаходиться під слідством. За цю суму обіцяв полегшити покарання на менш тяжке. У майбутньому взагалі закрити відповідне кримінальне провадження, у якому він був процесуальним керівником. Поліціянти затримали прокурора на гарячому під час отримання хабаря. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи з викриття правопорушника проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. 3 випадки сальмонельозу в Дніпрі. Інфекційну бактерію підхопили 2 містян після відвідування одного із закладів громадського харчування. Ще один випадок зафіксували у працівника. Щоб встановити причини цих захворювань, спеціалісти Держпродспоживслужби провели розслідування в закладі. В рамках нього фахівці зафіксували ряд санітарно-гігієнічних порушень. Зокрема, недотримання режиму дезінфекції, незадовільний стан приміщень та наявність продуктів без маркування. Наразі заклад закрито на 10 днів для усунення недоліків. Складено протокол про адміністративне правопорушення через те, що суб'єкт господарювання вчинив порушення саме гігієнічних вимог до виробництва та обігу харчових продуктів, що створило загрозу для життя та здоров'я людей. Після того, як терміни усунення порушень будуть вичерпані, спеціалістами головного управління Держпродспоживслужби буде проведено повторну перевірку. У разі, якщо суб'єкт господарювання не усуне встановлені порушення, то матеріали будуть передані до суду. Модульна конструкція та сонячна електростанція для лікарні. У Перещепинській громаді зводять сучасний медзаклад. Таких по країні всього 5. І всі вони у великих містах. Цього року вже обіцяють відкрити і в Перещепино. Наразі закінчують збирати будівлю із спеціальних модулів.
а на складі вже чекає на закінчення будівельних робіт сучасне медичне обладнання. Як просувається будівництво, бачив Сергій Філіпов. Так, а тут у нас знаходиться європейське медичне обладнання для нашого нового медицинського центру. Ось дивіться, Австрія, це виробництво Польщі. Це все буде встановлюватися в новий медичний центр. Місцевий працівник з гордістю показує нагромадження ящиків та коробок. На це обладнання витратили майже 19 мільйонів гривень. Неабияка сума для громади. Воно чекає на складах, поки добудують лікарню, щоб потім приносити користь громаді. Будівництво вже добігає кінця. Медичний корпус збирають зі спеціальних модулів, тож робота просувається швидко. По периметру вже стоять габіони – спеціальний захист на випадок, якщо поруч впаде снаряд. Ємності з піском стануть на перепоні для уламків. А поруч з лікарнею вже запустили в роботу сонячну електростанцію. Лікарня буде повністю автономною, тому що матиме три джерела електропостачання. Це і централізована, і дизельний генератор, який у нас є, і з іншої сторони сонячна електростанція, яка забезпечуватиме електропостачанням цю лікарню. Лабораторія, кімната фізіотерапії, малоопераційна зала та кабінети для лікарів. Більше 500 квадратних метрів слугуватимуть не тільки для Перещепинської ОТГ. Сюди звертатимуться і сусідні громади. Легше буде і переселенцям. Їх немало переїхало до містечка. Тож, плануючи отримувати медичні послуги, тут будуть близько 50 тисяч людей. На території нашої громади зареєстровано понад 12% від нашої населення громади. Саме переселенців, саме громадян, які з постраждалих територій. Весь проєкт фінансує німецьке агентство GIZ – будівництво, закупівлю меблів та обладнання. Перші пацієнти зможуть прийти до лікарні вже у цьому році. Сергій Філіпов, Олександр Дуб. Новини 9 каналу. Понад 280 тисяч українців приєдналися до Всесвітнього дня прибирання, який пройшов 16 вересня поточного року. До заходу долучились громадяни 24 регіонів нашої країни. Не стали виключенням ековідповідальні мешканці з прифронтових регіонів – Херсонської, Донецької та Луганської областей. Оприлюднені підсумки. Прибрано майже 2500 тонн сміття. Найактивнішими областями за кількістю учасників стали Рівненська, яка посіла перше місце, Одеська, яка на другому, та третє місце зайняла Дніпропетровська. Організаторами Всесвітнього дня прибирання виступили міжнародні молодіжні організації, в тому числі всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it, Ukraine». Цьогоріч сміття прибирали разом 70 мільйонів учасників у 191 країні світу. Реабілітація з користю для фронту. У Дніпрі, в міському центрі соціальної допомоги, люди з інвалідністю шиють речі на фронт для наших військових. Практикуються ще з 2014 року, але найбільшу увагу почали приділяти з початком повномасштабної війни. Нині в учнів закладу важлива місія – виготовлення прапорів для звільнених територій. Як проходить процес створення та як така практика допомагає адаптуватися особливим людям в суспільстві, бачила наша Дар'я Візір. 22-річна Катя вчиться за швейною машинкою більше 2 років. Дівчині дуже подобається шити, хоча ділиться довго не виходило. Докладала зусиль, аби продемонструвати свої навички. Зараз без додаткових зусиль сама може пошити прапор. Приготувалася, ну там ще налаштовуюсь на роботу, на перерві приходжу і забуваю відразу ж про всі сторонні теми. Ось так. Дивлюся на ширину лапок, дивлюся, щоб правильно строчка була, щоб правильно прострочила. Юлія вчиться у міському центрі соціальної допомоги тільки півроку, але шиття освоїла швидше. Зараз виготовляє зимові балаклави, які також необхідні на передовій. Я підкладаю шпильками і сюди, в машинку. Наскільки довго виходить шити одну таку балаклаву? Я не дивлюся на час. Ну, приблизно. Ну, десь 5 хвилин. Весь час налаштовуюсь на роботу. У мене все виходить.
Вже понад 15 років майстриня Надія підбирає особливий підхід для кожного. Індивідуально приділяє увагу і терпляче навчає. Каже, швидко з вихованцями центру не виходить. На початку вчилася я з ними працювати. Вони мене вчили. І ось як почала розуміти, що вони такі ж нормальні люди, як і у звичайних профтехучилищах. І почала з ними знаходити спільну мову. Я їх дуже люблю. Вони дуже добрі, чуйні, дуже чесні та відповідальні. У них горять очі, коли вони щось починають. І ось вони виходять. В закладі навчають людей з різними діагнозами, розповідає завідуюча. Навчання триває від 3 років і більше, в залежності від захворювання. Але всіх вихованців об'єднує одне – допомога армії. Ще 2014 року учні шиють військову амуніцію на замовлення. Матеріали надають волонтери, а як користуватися обладнанням – вчать вихователі. Згодом отримані навички допомагають учням соціально адаптуватися в суспільстві, додає пані Лариса. У нас учаться діти. У нас навчаються і робочі групи інвалідності, і неробочі. Ось ті, які робочі групи інвалідності, ми їх намагаємося працевлаштувати, сприяємо у всякому випадку цьому. І навіть супроводжуємо на перших етапах. Або ж, я говорю зараз про робочу групу інвалідності, ми намагаємося якимось чином організувати їхню роботу вдома. Багатьом з них лікарі рекомендують саме надомну роботу, тому що не кожне підприємство може забезпечити відповідні умови. Наразі учні мають важливу місію. Вони відшивають 200 прапорів для наших захисників. Вони невдовзі будуть майоріти на звільнених від окупантів територіях України. Дар'я Візер, Тарас Іванов, новини 9 каналу. 9 пожеж зафіксували у філіях Східного лісового офісу менше ніж за тиждень. Всі загоряння, які сталися, виникли через людську недбалість. Загальна площа пожеж майже 10 гектарів. За останні 6 діб найбільша територія вигоріла у Межевському лісництві філії «Новомосковське лісове господарство». Більшість випадків – це паління сухої трави на полях, в результаті чого вогонь перекидається на дерева та розповсюджується у лісі, інформують у Східному лісовому офісі Держпідприємства «Ліси України». Також там нагадують, що паління сухостою у період військового стану розглядається як диверсія та несе за собою кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до 15 років. У Дніпрі з'явилася перша адресна табличка нового перейменування – вулиця 128-ї бригади тероборони. Вона прикрашатиме будівлю Дніпропетровського метрополітену. Колишню Курчатова перейменували на останній сесії міськради Дніпра. Адресник замінили урочисто за участю бійців бригади. Зараз і в госпіталі, і в лікарнях є люди, які отримали поранення, які проходять лікування, які проходять реабілітацію. І для них це теж велике визнання. Ще більше визнання – це для тих, хто знаходиться зараз на нулі. Табличку з новою назвою вулиці передали до Дніпровського метрополітену. Незабаром її повісять на будівлю підприємства. Серед присутніх В'ячеслав. Чоловік працює на підприємстві охоронцем. Його син з перших днів війни у лавах 128-ї бригади ТРО. Мій син з березня 22-го року служить в цій бригаді. Дуже приємно, що саме цю вулицю перейменували на честь цієї бригади. Коли створювалася ця бригада, я пам'ятаю дуже, як я взагалі про це дізнався. Я свою старшу доньку повіз в центр міста, там де ракети стоять, показати, як люди готуються, там коктейлі Молотова, все. Я побачив на обідраній картонці напис, що створюється нова бригада ТРО і звертайтеся за такою-то адресою. Ну, цей шлях, який пройшли за 1,5 роки, ну, він символізує від картонки, на якій написано «створюється бригада, звертайтеся туди». До вулиці – це символ того, який величезний… величезну відстань пройшла ця бригада. Бійці кажуть, вулиця на честь бригади – це визнання подвигу дніпрян, адже служать ній здебільшого саме мешканці міста. Чоловіки та жінки, які з початку повномасштабного вторгнення пішли обороняти нашу землю. Це тепер буде музейний експонат, і буквально сьогодні ми його передамо до музею історії Дніпра. Оксана Ващенко, Павло Грунт, новини 9 каналу. Це всі новини, що сьогодні потрапили в об'єктив дев'ятки. Більше інформації на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, зателефонуйте на гарячу лінію за номером на екрані. Крім того, можете написати нам у Телеграм.
На цьому я прощаюся з вами з побажаннями гарних вихідних. Бережіть себе та не хворійте. На все добре.